Архітектори тваринного світу. Перш ніж щось побудувати, людина повинна старанно навчатися, зрештою закінчити вищий учбовий заклад. І все одно навіть озброєні до зубів дипломами люди часто списують у природи, щоб втілити в життя складний архітектурний проект. А ось деякі тварини хоч і не закінчують вишів, але від природи дивовижні архітектори. Хочу познайомити вас з крутими будівельниками, які конкурують з людьми щодо винахідливості. Птах-шалашник. Ця невелика пташка завдовжки 25 см вражає своїм підходом до будівництва житла. Шалашник його звуть неспроста. Самець будує натуральний курінь з гілок висотою до 1,5 метри, а в діаметрі до 2 метрів. Це не все. Перед своїми хоромами на площі близько 2 квадратних метрів шалашник вичищає весь двір від сміття, прикрашає його фруктами, квітами та блискучими рештками жуків. Птах-господар не просто накидає сміття, а робить це творчо. Більш того, потім він ретельно стежить за станом експозиції, чим і приваблює самок. Медоносна бджола. Неймовірно працелюбні комахи з незрівняною будівельною здатністю досягли 100% ефективності при проектуванні. Вони вигадали найкращий спосіб розділити поверхню своїх вуликів на рівні частини, використовуючи найменший можливий загальний периметр. Американський математик Томас Хейлс знайшов доказ того, що вулики – це найефективніші структури у природі. Стільникова гіпотеза говорить, що правильні шестикутники забезпечують спосіб з найменшим периметром для включення нескінченної множини одиничних областей на площині. Мурахи. Щоб людині звести будівлю, потрібен інженер, проект і виконроб. Щоб побудувати велику будівлю, потрібно багато інженерів, виконробів і знову ж таки проект. Мурахи будують складну структуру колоній без плану, без лідера та у темряві. У їхніх будівлях існує структура. Більшість камер розташована найближче до поверхні, менші камери знаходяться глибше. Щоб зробити це, мурахи повинні знати, де вони знаходяться по відношенню до поверхні під час будівництва. Навіть експерт із мурах Вальтер Чинкель із університету штату Флорида розгублено знизує плечима. Як вони це роблять, залишається невідомим. Громадський ткач. Комунікабельний ткач будує гніздо, яке здалеку виглядає так, ніби на дерево впав гігантський стог сіна. Загальні гнізда громадських ткачів досягають 8 метрів завдовжки та 2 метрів заввишки. Ці багатоквартирні будинки поєднують до 300 окремих гнізд. Вони використовують великі палиці, щоб створити основну структуру, а замість гіпсокартону в хід йде суха трава, за допомогою якої створюються межі окремих кімнат. Але це не все. Такі багатоповерхівки мають навіть систему безпеки. Кожен вхід утиканий гострими солом'яними шипами для захисту від хижаків. Ось вам і горобцеподібні. Терміти. Терміти – головні будівельники та інженери. Види роду макротермс будують термітники заввишки від 8 до 9 метрів, які складаються з численних ходів, вершин та хребтів. Вид амітермс меридіоналіс будує гнізда трохи менші – від 3 до 4 метрів в висоту і шириною 2,5 метри. Найвищий термітник, який колись реєструвався, був заввишки 12,8 метра. Ці хмарочоси не просто купа глини, а складний інженерний об'єкт із системою кондиціонування повітря, збирання води, а деякі колонії мають навіть сади грибів. Пічник рудий. Гнізда більшості птахів складаються з гілок, але не гніздо рудого пічника – справжнього гончаря в світі тварин. Спочатку птах збирає бруд та гній, щоб створити свого роду посудину з отвором на верхівках дерев. Під час будівництва гнізда пічник переносить від 1500 до 2000 порцій глини, загальна маса яких становить від 3,5 до 5,5 кг. Потім сонце виконує роль гончарної печі, опалюючи та гартуючи житло. Так виходить міцний родовий маєток, захищений від негоди та хижаків. Бобер.
Ці савці, мабуть, найвідоміші тварини, архітектори та столяри. Вони валять величезні дерева, щоб збудувати свої греблі. Вхід у житло бобра для безпеки завжди знаходиться під водою. Нори бобри риють у крутих і стрімких берегах. Вони є складним лабіринтом з кількома входами. Стіни та стеля нори старано розрівнюються і утрамбовуються. Житлова камера всередині нори влаштовується на глибині трохи більше 1 метра. Ширина житлової камери трохи більше метра, висота близько від 40 до 50 сантиметрів. Підлога обов'язково знаходиться на 20 сантиметрів вище за рівень води. Щоб ділянка річки над входом у нору взимку не замерзла і не замкнула тварин у норі, вони накривають це місце особливим навісом. Личинки ручейника. Коли приходить час залялькування, ручейник обростає будиночком, який утворюється з гальки, черепашок, гілочок, піщинок та інших матеріалів. Всі ці елементи зв'язуються разом виділеннями із шовкових залоз тварини. У такому безпечному чохлі ручейник живе до повноліття. Коли з'являється небезпека, їх захищає будиночок, вхід в який закривається головою, яка покрита міцною хітиновою оболонкою. З часом почало з'являтися незвичайне віяння моди. По дну скляного акваріума розсипають різноманітні намистинки, камінчики невеличких розмірів. В акваріум заселяють личинок і спостерігають за появою нової свого роду ювелірної прикраси. Любі друзі, можливо, вам відомі більш фантастичні архітектори світу тварин. Обов'язково діліться своїми знаннями в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски Живої планети. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.